перша в області. У Дубно на даху міської лікарні встановили сонячну електростанцію. Вона покриє близько третини потреб медичного закладу в електроенергії. Встановили сонячні панелі, аби була можливість працювати під час аварійних відключень світла, а також з метою економії. А це 155 тисяч у рік у громаді вже порахували. Яка вона, сонячна електростанція у Дубно, дивіться у сюжеті. На даху Дубенської міської лікарні встановили сонячну електростанцію. Вона покриває близько 30% потреби медичного закладу в електроенергії. Лікарня готується стати кластерною, має 15 відділень, обслуговує 170 тисяч пацієнтів з усього району. Лікарня розвивається, насичується новим обладнанням, і будь-яке обладнання сучасне працює з електроенергії. Причому якісна електроенергія, стабільна електроенергія – це сама основа для нормальної роботи. Одним з таких сучасних апаратів є ангіограф. У кабінеті закінчується його монтаж. Апарат слугуватиме для обстеження судин та видалення тромбів. Від його роботи залежатиме життя людей, а його робота – від безперебійної подачі електроенергії. Встановлення запуск цього апарату приводить до споживання електроенергії лікарні. І, власне, так співпало, що паралельно з введенням апарату ми запускаємо сонячну електростанцію, яка нам дозволить оці навантаження пікові згладжувати. На даху лікарні встановлено 80 сонячних панелей потужністю 545 Вт та мережевий інвертор. Як ще кажуть, мозок станції. Вся електрика, вироблена зверху, спускається до нього і перетворюється у звичну. Завдяки електрощитовій поширюється по мережі. Встановлений Wi-Fi модуль, тобто можна в будь-який момент часу, будь-яку секунду подивитися, по-перше, скільки виробляється електроенергії, подивитися всю історію. Для прикладу, подивився, за останніх 5 днів дана сонячна станція виробила 1300 кВт. Для розуміння, одна квартира в місяць середня споживає близько 300 кВт. Тобто можна сказати, що ми забезпечили там 5-6 квартир за 5 днів. Тобто фактично один день – це покриття місячного споживання однієї квартири. Загальна вартість проєкту – майже 1 мільйон 500 тисяч гривень. Більшу частину коштів залучили з-за кордону, іншу виділили з бюджету громади. Останні вже підрахували економію. Щодо економії, вона, по великому рахунку, для міста в цілому незначна, але для самої лікарні вона вагома. Сьогодні зекономити навіть в рік 154 тисячі гривень – це теж для міста гроші, тому що фактично ми сьогодні активно робимо модернізацію самої лікарні, то нам кожна копійка дорога. Проект втілила громадська організація «Екоклуб». Після обстрілів критичної інфраструктури в Україні вирішили допомагати громадам встановлювати сонячні електростанції у лікарнях та водоканалах. Ми бачили минулої осені, наскільки критична була ситуація з інфраструктурою. Нашу енергетичну інфраструктуру постійно бомбили, і ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури – це лікарні, водоканали – у безперебійності живлення. У безперебійності живлення вже впевнені у Дубенській лікарні. Кажуть, станція разом з генератором дозволить надавати невідкладну допомогу пацієнтам у критичних ситуаціях. Навіть коли відсутнє повністю станеться так, що відсутнє електропостачання, в парі з генератором вона дозволить генератору працювати на половину своїх потужностей. Тобто це вже економія палива, а ми знаємо, яка вартість дизель-генерованої електроенергії. До слова, у Дубно розвивають відновлювальні джерела енергії. Місто практично відмовилось від газу. Взимку 5 котелень перейшли на альтернативне паливо. Певні, сонячна електростанція у лікарні тільки допоможе їм стати ще більш енергонезалежними. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.